Вітаю на каналі Field Pages. Тут я роблю чесні огляди блокнотів. Сьогодні незвичний формат. Я буду заповнювати блокнот прямо у відео, а не просто показувати вже заповнені сторінки. Наш гість – Wellness Journal від Flying Tiger. Це блокнот для щоденної усвідомленості та самодогляду зі структурованим простором для рефлексії, рутин, звичок і намірів. Схожі щоденники з таким детальним трекінгом я поки бачила лише у міжнародних брендів. До речі, я вже робила огляд на Self-Care Planner від Sensei. Посилання буде в описі. Обов'язково напишіть у коментарях, якщо знаєте круті українські аналоги. Цей блокнот дуже компактний, вага всього 230 грамів, обкладинка Soft Touch, магнітний замочок і закладинка. Назва блокнота витіснена золотими літерами. Всередині 80 сторінок щільністю 100 грамів на метр квадратний. Ціна 3 євро. Для орієнтиру це близько 160 гривень за поточним курсом. Пропоную зазирнути всередину і почати заповнення. Перша сторінка стандартна для контактних даних. Вписую своє ім'я і дату початку ведення блокнота. Також тут вказано, що блокнот розрахований на 12 тижнів. Далі розворот про мене. Він розділений на 4 блоки: стан тіла, фізична активність, емоційний менеджмент та харчування. Коли я вперше відкрила цю сторінку, чесно кажучи, взагалі впало в ступор. Я не знала, з чого почати, тому вирішила звернутися до штучного інтелекту за ідеями. Розберемо по блоках. Боді статус. Це база, вага та параметри. Також я додам сюди те, що мене зараз турбує фізично або викликає дискомфорт в тілі. Exercise habits – фізична активність. Я не дуже активна, це саме те, що хочу змінити, але поступово. Запишу середню кількість кроків за останні 2 тижні і блокери, які мені заважають тренуватися регулярно. У блоці про емоції описую свій актуальний стан. Штучний інтелект підказав зафіксувати рівень стресу, наявність тривожності та те, що саме допомагає мені відновити ресурс. І харчування. Тут теж є куди рости. Напишу, як зараз харчуюся і скільки п'ю води на день. Ви можете додати сюди будь-що, що б хотіли змінити. Пишіть те, що вважаєте за потрібне. Головне – бути чесним із собою та ставитися до себе з добротою. Наступна сторінка присвячена бар'єрам. Тут важливо зафіксувати, що саме заважає вам рухатися до мети, причини цього та можливі варіанти рішень. Мій перший бар'єр – це відсутність режиму дня. Причина у нестабільному графіку сну. Рішення очевидне, але непросте. Лягати і прокидатися в один і той же час. І головне – жодних гаджетів перед сном. Другий виклик – це харчування. Я вже пробувала і рахувати калорії, і вести щоденник їжі. Проблема в тому, що інколи мені лінь готувати і здається, що кава з печивом – це ок для сніданку. Хоча всередині я розумію, що це не так. Я дуже хочу перейти до повноцінних сніданків, не пропускати обіди і не переїдати вечері. І загалом врегульовувати перекуси. Тут може допомогти заздалегідь складене меню, закупка продуктів і фіксація того, що я їм. Третій челендж – це фізична активність. Зізнаюся, я боюся нашкодити собі, тому часто не роблю взагалі нічого. Але план мінімум – це більше ходити та додати легку розтяжку. Тим паче, що все необхідне для домашніх тренувань у мене вже є. Звісно, ефективніше було працювати з тренером задля контролю та відповідальності, але почну з того, що виходитиме. Переходимо до цілей на найближчі 12 тижнів. Розділимо їх по блоках, бажано за методикою SMART. Мої цілі для фізичного стану – це сон понад 8 годин та обмеження кав до 2 чашок на день. Цілі по спорту та активності – ходити більше 8 тисяч кроків на день, робити розтяжку 3 рази на тиждень. Щодо емоційного стану – набрати телефон в руки в першу годину після пробудження та щодня писати ранкові сторінки. І тут є ще бонусні цілі. Для мене це буде читати по 15 сторінок щодня та приділяти 30 хвилин англійській. Далі у нас трекер звичок. На основі цілей виписуємо дії, які мають привести до виконання цілей. У моєму випадку це кількість годин сну, кількість випитих чашок кави за день, кількість кроків, розтяжка і так далі. Тобто я переписую свої цілі в цей трекер і під час підсумку тижня буду тут фіксувати результат. Тепер переходимо до сторінки харчування. Тут маємо таблицю з 6 категорій нутрієнтів. Сюди ми виписуємо продукти, які любимо і готові бачити в своєму раціоні. Тут є підказки. У блоці білків вже є яловичина та курка. Я додаю від себе яйця, свинину, грецький йогурт, сир, морепродукти
морепродукти та пармезан. Бобові теж багаті на білок, але я їх зовсім не переношу, тому ж у мій список вони не потрапляють. Категорія жири. До авокадо та горіхів допишу оливкову олію, корисну рибу та різноманітне насіння – гарбузове, соняшникове і кунжут. Вуглеводи. Вписано хліб і рис. Хліб має бути цільнозерновий. Допишу гречку, вівсянку, пшоно, картоплю, макарони, кускус, булгур і фрукти, яблука та банани. Вода. Тут написано суп. У моєму розумінні це трохи дивно. Я допишу сюди воду, чай, каву, сік, компот. Як на мене, ця сторінка готова база для планування меню. Відкриваєш і одразу бачиш конструктор зі здорових продуктів. Для клітковини радять брокколі, але це не мій фаворит. За порадою шиї запишу сюди моркву, яблука, груші та вівсянку. Вітаміни та мінерали можна заповнити дуже довго. Я допишу тільки ківі. Там багато вітаміну С. Далі план тренувань на 12 тижнів. Зліва бачимо номери тижнів, колонки – це дні. Заповнюватиму фактично тренування, тривалість тренування, також буду враховувати прогулянки і не буду забувати про відпочинок. Штучний інтелект радить планувати олівцем на тиждень вперед, а підтверджувати виконане ручкою. Я ще подумаю, як мені буде зручніше. Далі сторінка тижневого прогресу. Для мене ця сторінка буде нести мало інформації, оскільки тут варто обирати параметри, які можуть змінюватися в динаміці – вага, обхват талії тощо. Кількість годин сну чи рівень енергії в такому форматі недоцільно заповнювати, бо не можна порівняти перший і останній день тижня. Я буду фіксувати вагу, але це більше з цікавості. У мене немає цілі схуднути чи набрати вагу, плюс вона може коливатися протягом циклу. З цікавих показників це можуть бути час або дистанція бігу, кількість відтискань чи стояння в планці в секундах. Тобто це ідеальне місце, щоб бачити прогрес. І остання сторінка із загальних – це трекер екранного часу. Відчуваю, що ця сторінка буде для мене найбільш показовою. Я навіть не уявляю, скільки насправді дивлюся в екрани. Телефон, ноутбук, телевізор – все рахується. У смартфонах легко перевірити статистику цифрового добробуту за день, а час за ноутбуком додатково фіксуватиму. Головне – не вийти за 24 години на добу. Переходимо до тижневих сторінок. Це сторінки про харчування. Перший блок – це харчові цілі. Що можна збільшити і зменшити в харчуванні? Вже є підсказки – збільшити споживання фруктів та овочів, зменшити цукор і оброблену їжу. З овочами я цілком згодна, а от мій особистий виклик – нарешті зменшити вживання кави. Далі питання – які здорові зміни можна зробити вже сьогодні? Це залежить від вас. Наприклад, можна замінити чіпси на моркву чи яблуко, цукор на мед, де це можливо. Далі, які нові рецепти хочу спробувати. Я з тих, у кого купа збережених рецептів, які ніколи не готуються. Тут буде мій банк ідей. Запишу варіанти сніданків, це моя головна проблема зараз. Далі табличка щоденника харчування. Тут потрібно фактично записувати, що ви їли і які відчуття були після їжі. Також є трекер води. Він тут у склянках. Я для себе приймаю, що одна склянка – це 0,3 літра води. Ідемо далі. Тут є місце для списку покупок. Графік часу на свіжому повітрі. Оскільки шкала тут вільна, ви самі обираєте крок поділки. Для себе я вирішила, що одна рисочка дорівнюватиме 20 хвилинам. Далі графік рівня енергії. Тут нам пропонують оцінити свій стан за 5-бальною шкалою. Щоденний трекер емоцій. Тут ми фіксуємо не лише самі емоції, а й тригери, що їх викликали. І пам'ятайте, це місце не лише для негативу, а й для моментів радості. Я використовую коло емоцій від Джефрі Робертс. Це дуже зручно і допомагає побачити, який спектр емоцій ви можете відчувати. Вперше з інструментом визначення емоцій я познайомилась, коли заповнювала воркбук ментального здоров'я від Hot Brand. До речі, повний огляд цього блокноту я вже робила, залишу посилання в описі. Далі йдуть підсумкові сторінки з питаннями для рефлексії. Перше. За які 3 речі ти вдячний цього тижня? Тут можуть бути навіть дрібниці. Для себе я буду відзначати речі, за які я вдячна собі, за що я можу себе похвалити. Які негативні емоції переживала і чому, що зробити краще наступного разу? Це глибокі питання. Тут, наприклад, можна записати, що була втома, бо мало спала, рішення буде лягати спати раніше, або конкретна ситуація – стрес перед дедлайном. Було заїдання солодким, рішення – це дихальна практика і чай. Тут, що допомагає впоратись зі стресом. Є навіть приклади. Глибоке дихання, ведення щоденника, медитації. Пишіть те, що працює для вас. Якщо ви не знаєте, що саме працює для вас, пробуйте різні техніки і фіксуйте результати. Позитивні афірмації. У мене є набір карт від Орнер з афірмаціями, думаю, буду виписувати сюди різні.
І загальний підсумок тижня, ваші почуття та загальне враження від цих 7 днів. Далі трекер самопочуття, таблиця години сну, якість сну, час вправ, кількість кроків і цільові показники. Також є місце для нотаток. Нотатки про тіло з любов'ю, трекер симптомів, рутина для тіла, цілі по здоров'ю на тиждень. Далі сторінка про Digital Detox. Є табличка для фіксації середнього денного часу на різні цілі. Соціальні мережі, роботи, розваги і ще 3 пункти можна дописати. Я, напевно, буду ділити на 7 стовпчиків і фіксувати кожен день, а потім виводити середнє значення. Є також стовпчик для цільових показників. Нижче рефлексія. Як саме ми могли б провести цей час замість гаджетів? Є місце для 4 основних цілей: щотижневі челенджі, наші маленькі перемоги над цифровим світом та загальна рефлексія. Я впевнена, якщо просто поспостерігати за собою, то можна дізнатись багато цікавого. І трохи страшно. Але це вже крок. І підсумкова сторінка тижня. Тут можна записати, що працювало добре, що можна покращити наступного разу, що варто підсвітити цього тижня і очікувати від наступного. Ось така структура на всі 12 тижнів. В кінці блокнота 2 сторінки з загальними підсумками. Що вдалося, які покращення у фізичному стані і здоров'ї, особиста рефлексія та наступні цілі. Мені подобається цей блокнот. Наповнення дуже класне для відстеження бази. Без дій змін не буде, але усвідомити проблему і почати спостерігати вже є першим кроком. В Instagram Field Pages ділитимуся, чи виходить у мене заповнювати цей блокнот і чи є зміни. Посилання на Instagram залишу в описі. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео на каналі Field Pages.